Як сказав Олег Мусій, міжнародна мафія захопила наш ринок Міністерства охорони здоров'я. Ну, а цими днями таке враження, що і вітчизняна якось вирішила свої позиції трішечки підправити. Ви згадували слова «відкати». Тут згадувалися слова «комунікація Офіс президента». І врешті-решт отримали ми літак «Мрію» з гуманітарним вантажем. Давайте ми подивимося, що з цього вийшло. Пам'ятаєте, як 23 квітня сам президент помпезно зустрічав у Гостомелі найбільший у світі транспортний літак «Мрія» – наш літак. На сайті президента хвалилися, що він забитий гуманітарним вантажем. Борт доправив з китайського міста Тяньцзіня понад 100 тонн гуманітарного вантажу. Рекорд з об'єму вантажу, який увійде в книгу рекордів Гіннесу. Наша «Мрія» привезла в Україну 12 мільйонів масок, як для лікарень, так і для аптечних мереж. Також привезли десь біля 260 тисяч захисних окулярів для наших медиків і більше 100 тисяч захисних костюмів там 5-го рівня захисту. Складалося враження на замовлення Офісу президента. Ось тільки це виявилося неправдою. Рейс взагалі був комерційним. Його самостійно замовив та оплатив «Епіцентр». Так до чого ж тут президент? Офіс Зеленського відразу кинувся гасити інформаційну пожежу. Ми посчитали необходимым встретить «Мрию», потому что она давно не летала. Это гордость нашего авиастроения. Там не было груза, который мы централизованно закупали. Причому офіс президента навіть не зміг домовитися про єдину версію. Спочатку заявляють, що ідея використати «Мрию» прийшла в голову Зеленському. Потім Кирило Тимошенко запевняє, що президент ледь не випадково дізнався про замовлення літака, а зустріти вирішив з гордості. І додає, що третина вантажу була гуманітарна і розійшлась лікарнями. Якими, щоправда, невідомо. Як вони це роблять? Трохи пізніше я розповім, як ми це робимо. То пафосна зустріч літака – лише піар-хіт? Може б так і виглядало, але власник «Епіцентру» і нардеп Олександр Герега взяв і написав листа меру Віталію Кличку і народним обранцям із пропозицією купити у нього маски щойно з літака «Мрія». Причому лист до Кличка надрукували на бланку депутата. Хоча за законом нардеп не може поєднувати роботу і бізнес. То був один такий лист, і то була помилка помічниці. Може, і офіс президента, коли відправляв Зеленського зустрічати «Мрію», просто помилився? Зеленський наплатив біля себе Свинарчуків, так само, як свого часу наплатив біля себе Порошенко, але вдається до того, що типу він нічого не знає. Це абсолютно, м'яко кажучи, некомпетентність, я скажу, доволі акуратно про президента. А зі сторони Кирила Тимошенка, це просто повний профанізм, профанація ситуації, намагання видати бажане за дійсне. Кирило Тимошенко підставив не тільки президента, а й нас, бо ми зараз маємо пояснювати, що ж відбувалося з літаком «Мрія» і чи така це «Мрія», про яку ми, власне, і говоримо. Зате вигода підприємця у такій справі очевидна. Ти оплачуєш борт, а взамін можеш завести і продати товар по нульовій ставці і без ПДВ. Їх на час епідемії скасували. Це дозволяє компанії додатково заробити до третини від вартості товару. А ще ж плюс космічна накрутка на ціні. Але на такі надприбуткові рейси дозвіл дає тільки влада. Уряд прийняв постанову, якою регламентує здійснення чартерних чи інших авіаперевезень. На жаль, там немає процедури, там просто дивне таке обґрунтування, що в зв'язку з державною потребою компанія має це довести. Схоже, «Епіцентр» державну потребу довів. Відкати 5 мільйонів в тиждень. Кому? І 1%, я не знаю, це що прочитав, так? Єрмака чи Тимошенко? 5 мільйонів доларів в тиждень і 1% з кожного супермаркета кожного дня на боротьбу з коронавірусом. Мабуть, «Епіцентр» – улюбленець долі. Бо за день до приземлення «Мрії» з безмитним вантажем компанія виграла 2 апетитних тендера на постачання медичних товарів за накрученою ціною для державного підприємства «Укргазвидобування». Было заключено 2 договора на поставки медицинских товаров на общую сумму почти 58 миллионов гривен, из которых масок было закуплено на 12,4 миллиона гривен.
причому на умовах 100% передоплати держпідприємством, тобто з бюджету. Фактично за ті отримані 58 мільйонів передоплати від держпідприємства «Епіцентр» заплатив 33 мільйони за переліт свого комерційного вантажу, не вклавши жодної своєї копійки. І схоже, це лише квіточки. Наші колеги виявили, що практично всіма чартерними рейсами з Китаю оточення Зеленського насправді завозило контрабанду медичного товару. Операція вже отримала назву «Баум» на честь бізнесмена Бориса Баума, претендента на посаду голови нової комісії з регулювання азартних ігор в Україні, який стоїть за цими схемами разом з Кирилом Тимошенком, заступником голови Офісу президента України. Президент України, який говорив про те, що ми станом на сьогодні забезпечуємо наших громадян дешевими чи гуманітарними товарами, які мають захищати їх від коронавірусу, фактично це все виявилося брехнею. До речі, на боротьбу з коронавірусом бюджетних грошей вже відщепнули чималенько. За даними Рахункової палати, це понад 1,3 мільярди гривень. І компанії, які виграють тендери на поставку медичних товарів, відверто викликають подив. Наприклад, фірма ООО «Мрія Медикал». Создана тільки в кінці января цього року з уставним капіталом в 20 тисяч гривен. Лише за квітень фірма «Теска» літака-гіганта виграла аж 3 мільйонних тендери. Найжирніший – ось цей – на 51 мільйон гривень, який замовила структура «Авакова». Власницею фірми, за даними «Юконтролу», є Бардаченко Діана Миколаївна. Чи не донька головного фахівця Держспоживслужби Миколи Бардаченка? Взагалі викликають підозри чимало переможців тендерів. Вони або з'явилися за місяць до торгів, або ж мають мізерний статутний капітал у 10 тисяч гривень. Зачасту такі фірми швидко освоюють гроші і зникають. Ну, насправді скандал ще не все чималий. Є позиція, спершу була, як з'явилося на сайті президента про те, що, мовляв, зустрічаємо вантаж, гуманітарний вантаж, підуть в лікарні, правда, з зазначенням того, що підуть і в аптеки. А далі з'являється інформація про те, що «Епіцентр» тепер пропонує, в тому числі КМДА, купити в нього ці маски, які привезли. Далі з'ясовується, що це привезли за гроші «Епіцентру», і президент зустрічав комерційний вантаж. І Кирило Тимошенко, це замглави Офісу президента, намагається сказати, ну та, дивіться, це ж добре, ну привезли і класно. І начебто на цьому ми ставимо крапку, ну президент зустрів там нашу мрію, гордість нашого авіапрому. Дивіться, а ми ще з'ясували дуже пікантний момент. Що навіть «Епіцентр» – комерційна структура, її взагалі якісь привілегії віддають під час коронавірусу, будь-які. Вони працюють спокійно, на відміну від інших. Товари першої необхідності, вочевидь, продають. Напевно, що бетонну плитку плутають з плиткою шоколаду. Але «Епіцентр», виявляється, взяв гроші державного підприємства 100% авансом. Друзі, тобто взявши гроші, вони оплатили літак, привезли товар і з доцінкою продали державному підприємству, а державне підприємство, нас все зрозуміло, гроші, які недоотримані будуть у бюджеті. Ось така вималювалася схема, і все це укріпив, чи то пак зустрів президент. Друзі, а так можна було? Ну, безумовно, що так, не тільки не можна було, а насправді, ну, тут реально, свідомо чи не свідомо, підставили президента, це абсолютно очевидно. А ви думаєте, що він не знав? Ну, важко сказати. Ну, цікаво просто ваша думка. Я все-таки думаю, що він частково посвячений мав бути. Водиться, 90, зараз, на цей час 95,1% вважають, що Зеленський покриває. Як воно працює? Беруть 5% реального гуманітарного вантажу, і під ці 5% везуть 95% контрабанди. І з несплатою податків, по суті, без сплати податків. Тому що цей вантаж називається гуманітарний, і є окреме положення Кабінету міністрів. Дипломатичний він що? Дипломатичний. Гуманітарний має проходити через профільну комісію Мінсоцполітики, а це взагалі дипломатичний вантаж. І мало того, який взяти передоплату, це класична схема. Мене турбує найбільше інше. Чому до сьогодні немає на цих схемах? Зрозуміло, всім, уже, мені здається, абсолютно всім, що це схема,
по несплаті податків і по зароблянню на державних грошах. Плюс надання преференції, безумовно, конкурентної преференції в бізнесі. Наближеним до тих, хто носить чемодан. Це ж називається корупція, використання державного, безумовно, державної влади в комерційних інтересах. Немає особисто реакції самого президента на це. Оце мене найбільше турбує. І чим довше він затягує з комунікацією з суспільством через звільнення людей, які винуваті в цьому, які, якщо його підставили, вони мають бути звільнені завтра зі скандалом. Ну, після плівок Єрмака і тепер Кирило Тимошенко, йому треба повністю оновити офіс президента. Кирюша зараз. А людей де брати? 95-му кварталі там залишилися тільки актори. І треба оновлювати людей до тих пір, поки не буде звинувачень отаких. Тому що насправді закінчиться все тим, що з тріском восени президент отримає або возмущений народ, або державний якийсь там переворот під виглядом того чи іншого незадоволеного електорату. Тому насправді до цього все йде. Невже а всі так думають в студії, що люди так дійсно гостро на це реагують? Не розуміє, що Петро, а йому... Як професійна людина в комунікації. Він сумно закінчить. О, пане Олег, ми вас почули. Да? Трішки з поваги один до одного, щоб ми один одного чули. А дійсно, взагалі, а яке у вас відчуття викликало, коли виявилося, що все не так з доставкою так званого дипломатично-гуманітарного вантажу в Україну? Звісно, сьогодні буквально я сілком в студію, вийшла моя колонка на Gardon.ua по поводу того, що президенту наносять постійно маленькі, небольші інформаційні порізи, для того, щоб він істек кров'ю, рейтингом істек, і пропала любая надежда на те, що може змінитися. От цими... Когда узнаешь, что такие вещи происходят вновь, ты понимаешь, что ты еще один президент на теле, ну, один, еще один порез на теле президента. Вот просто обращаю внимание, зайти, прочитать эту колонку, вот вы изложил мысль. Что сейчас скажу? Как задумывалось оно? Первая мрия. Во-первых, это же не просто самолет, который мы все хорошо знаем. Гордость. Это государственные Ланкан, деньги для того, чтобы поддержать авиакомпанию «Антонов», у которой один самолет, один недостроен, государственный заказ. Ну, насколько сейчас я знаю... С Русланами 7. Я про Мрию сейчас. Да, Мрия. Значит, поддержать деньгами. Отличная идея. Плюс красивая картинка. Мы все понимаем, что в Варшаву прилетал этот самолет. Да, все выходили, включали трансляцию. Красота. Схемщики. Ну и плюс хватит летать маленькими самолетами, если можем отправить больше. Логика была, опять же, идея президента. Ее подтвердил Кирилл Тимошенко на закрытой встрече Out of Records. Благодаря изданию The Babylon мы все уже знаем, что это было не Out of Records, а как она реально происходила. Значит, что государство не будет тратить деньги на доставку туда-обратно для нашего груза, для больниц, заплатит коммерческая компания, ну и положит какое-то количество своего груза. Это хорошо? Говорит, ну, можно местами закрыть глаза, давайте, типа, но зато мы, типа, из госбюджета не потянем деньги, но привезем то, что нужно. А в итоге получилось то, как получилось. Что, конечно же, без всех необходимых разрешений, что в итоге контрабанда...